6. Наша подорож розпочинається з Ужгородського Бринікського вокзалу. Ми їдемо у селище Королево. А оскільки з Ужгорода туди рейсові автобуси не їздять, добиратися будемо електричкою. Мені взагалі підказали, що Королево – це селище залізничників. Я сама туди їду вперше, і мені вже цікаво, з ким там вдасться познайомитися і про що розпитати тамтешніх мешканців. Значення яка, довга чи коротка, але вона завжди надихає на роздуми. Приземлені чи філософські, тут уже в кого на що фантазії вистачить. Приміські маршрути вирізняються тим, що обличчя пасажирів тут міняються швидко. Усі кудись їдуть, весь час поспішають. Я люблю подорожувати, але не електрички. Люблю їздити от, автобусом або ще чимось. Це просто такий випадок стався. Я десь, може, в рік раз або двічі з'їжджу на електричку, ну, на сяку. Да, я люблю ще проїхати, от такі, що є Київ, Ужгород, такі, да, возився в рік по, теж по 2-3 рази. Або коли на заробітки їдеться, от так. Да, можу проїхати з друзями, коли йдемо десь віддихати. От туди біглі карти всякого, в обновному сенсі. Робочий день починається, коли як зміна припаде. Можу прокинутися в першій годині, у четвертій годині. Було дуже важко так рано вставати, взагалі. А так потім звикла. Я вчилася у транспортному Чернівецькому училищі, у ліцеї. Я хотіла спочатку бути косметологом, але потім якось пішла вчитися і так підвернулася робота. Ольга сама із селища Королево. У цій місцині фразою «Я працюю на залізниці» нікого не здивуєш. На Виноградівщині живуть цілі династії залізничників. А от пані Наталія не з місцевих, проте в Королево жінка навідується часто. Я вже працюю 25 років, безперервний стаж. Я працювала спочатку в білетній касі великій компанії, де я проживаю, а потім нас взяли у Королево в депо. Багато у нас, десь 38. Много у нас провідників зараз. Да. Ще прийняло 4 молодих. Оця напарниця моя Оля Фуричка, з якою я вже 3-й місяць працюю, вона молода прийшла. Звична форма, яку пані Наталка, до речі, одягає з гордістю, і кілька годин дорожньої метушні. На роботу провідники виходять тільки після спеціального медогляду, йдуть у залізничний медпункт і після зміни. Робота напружена, тож і сил немалих вимагає. Треба бути артистом, всяко буває. Треба пошкодувати пасажира, який їде. Поняти його життя, яке зараз він теж скажеться, що нема грошей. Як не платять, що з ними зробити? Нічого, навіть міліція їх не викидує.
Ось ми і на місці. Королево розляглося на одному із берегів Тиси. Воно піднялося на 146 метрів над рівнем моря і славиться тим, що на території теперішнього селища колись була розташована найдавніша людська стоянка в Центральній і Східній Європі. Назва Королево угорською «Кирельгазе», що в перекладі означає «дім короля», походить від мисливського королівського будинку, куди на полювання приїжджав угорський король Іштван V. Наприкінці 19 століття у Королеві побудували залізничну станцію, яка змінила ритм життя тутешніх людей так, що відгомін цих змін можна побачити і сьогодні. У нас практично у селищі, особливо в давні часи, всі практично хотіли працювати на залізниці. І працювали на залізниці, бо королівчани практично обслуговують в смислі від берега до терес практично всі королівські залізнички. Із пагорба дуже добре видно, куди йдуть дороги багатьох мешканців Королева. Хтось прямує на роботу на саму станцію, а хтось поспішає у депо. Ми теж туди навідалися. На даний час ми знаходимося на території ремонтного цеху, де проводять деповський ремонт дизель-поїздів серії D1 угорського виробництва. Фактично тут працюють усі спеціалізовані бригади по ремонту дизель-поїздів. Основна частина – то є королівці, тобто мешканці селища Королево, а є, доїжджають із сусідніх сіл. Порядка так, десь 4-10 кілометрів доїжджають, добираються. Або так, або добираються залізничним транспортом. Дід на залізниці працював, прадід, батько, 4 браття, ну, наші всі. На даний момент я працюю в депо, дочка моя працює в депо. Ще один Іван працює машиністом. На залізниці колись познайомилися батьки чоловіка. Ну, як було? Мама моя працювала провідницею, а тато працював, давно були такі, ну, кондуктор, ну, як то сказати, я навіть не знаю. Ну, супроводжували вагони так само. Вони познайомилися в поїзді. Слухаю. 18 по забороненому, 32 маршрутов. М50, М18 по забороненому, за М32 маршрутові. Машиністом я працюю з 2001 року. А до того я працював помічником машиніста, а ще до того монтером колії. Так що вже весь общий стаж вже 19 років. Не кожен може стати, треба вчитися, закінчити треба. Ну, я знаю, там хоча б раз училище, потім школу технічну, залізничну, технікум, і там уже хто хоче далі, можна вже інститут. Хто їде на дорозі, той десь зупиниться, стане в сторону, і машина може собі стояти, а от така техніка поїзди, то не може, то має постійно їздити. Коли вже то стане, то вже ЧП. Колії впевнено врізаються у Королево і поспішають далі. Їм не можна зупинятися ні на мить, бо інакше хтось кудись не встигне. А він нікуди не поспішає. Королівський замок дивиться із висоти одного із пагорбів на сучасне селище своїми руїнами. У 14 столітті він був надійною кам'яною твердинею, але час і люди внесли свої корективи. Тепер галасливі колії приносять до нього з раї таких же непосидючих туристів. Хтось видивляється із висоти замку, де ж була найдавніша людська стоянка. Хтось шукає сліди королівського Євангелія.
це пам'ятний знак найдавнішої книги на Закарпатті Королівському Євангелію, яке було переписано у 1401 році тут у нас на Королівському замку. Так пише у Міхалевій ізбі. Переписав його граматико. Не знаємо точно, це ж про то фамілія була, це просто грамотний чоловік, якого називали тоді граматик. Історичні факти розносять славу про королеву далеко за межі Закарпаття. А залізничні колії підхоплюють на свої паралелі усіх охочих і ведуть їх дороги сюди, щоб усі, кому не сидиться на місці, змогли побачити королеву своїми очима. Важливо як, залізницею чи звичайною автівкою, але наступного разу ми приїдемо у ваше село. І на цьому місці, у цьому кадрі буде ваше обличчя, і саме ви будете розказувати на всю Україну і на все Закарпаття, чим ваш населений пункт відрізняється від усіх інших. Чекайте програму «Просто небо» до себе в гості.